Більше 1000 нас тут в окупацію було. На русських 80% працювало. Село продалося русським за консерви. Що нажили ми за всю життя, ми тут. Вони за 7 місяців вивезли відсюди. Надіялись на лучше, Богу молилися. А що робити? І сиділи в окупації, і родились тут, і зараз на даний момент тут. І як було, що було? Розкажіть. В окупацію? Ужас був. Що, як було? З дітьми, як ви думаєте, вижить було? По кущах ховалися, по сараях, щоб оці тварюки не бачили. А що, яка загроза була для дітей? Як яка? Могли забрати. Загроза сама від місцевих була. На русських 80% працювало. Село продалося русським за консерви. Старший син в ЗСУ служив в нас. То як ти думаєш, жилося Як нам тут? жилося, ще й сіпарюга Під боком був. Ми здали Який його, як окопи наші помагав зайшли, рити тут на посту мінірували. стояв То як цей. ви думаєте, жити було? Боялися лише дихнуть, не то що подивитися, дихнуть боялися. І зетки раз по раз приїжджали до них по Боялися, вулиці, щоб не куди вивезли там. дітей, щоб Оце не тобі вся правда ізнасилували. про Отак, Олександру. да. Работали, тачки тягали, окопи рили. Місцеві. Ну а хто? Місцеві, да. По гроші ходили. По гроші ходили, Свої все, ці все, здавали, що там. і паспорта дані, і Все, все. продавали. Я думаю, референдум як провівся в Олександрові. А що тут було? Нас не заставляли. Не Русські заставляли, вони під заставляли. паспорта брали гуманітарку по 6 тисяч брали, і дані передалися на на Береслав, і весь тобі гуманітарка. Це всі А тут знали, кажуть, потім, що всі ходили, знали. стріляли, заставляли. Та ніхто ніколи не Тут у нас заставляв. не заставляли, ні, Нікого. нас не принуждали. Люди самі тупо пішли, продалися і все. Більше 1000 нас тут в Було, окупацію так. було. Було До окупації, а я Бог його знає, що Ми з читає. переписнями багато. було. Багато людей, дуже багато. то що, рублі тут вже Ні, Ні, рублі не Ні, гривнями давали. гривня, нас не принуждали до рублів. Тут таке, тобі сказати по-чесному, що тут заіграла ротація русських і в них куча гривнів було більше, ніж українців. Так що, Ми не знаємо, де вони не знаю, де брали. вони брали, в них пачками були гривні. І їхні були, і це. Ну, тільки ті вони не ходили тут, вони в Береславі скуплялися, а тут всі тупо гривнями ходили і все. Зарплату платили нашим місним, які робили Які на них. робили Вони ж тут на ходили, них, да. бігали тут. Ми з ними не якшалися, взагалі. А те, що було, ми Боялися. знаємо. Нас Да. син в ЗСУ, куди нам лізти було до них? У мене таке. 3 ящика на горищі я зберегла. І шеврони, і грамоти його, все воно, ми тільки познімали. Була На по цьому комп'ютері всі вся. його фотографії. Поміра тут Все. була, вже сім'я була, в неї служив це, я фамілію не пам'ятаю, бо Владимира казала, що прийшли, вони їм прийшли ще виїхати, вони поміра жили, хтось у них вже СУ це, фамілію Да, то, що не вони пам'ятаю. тільки заїхали, в нас тут атошник один возле річки, вони зразу до нього заїхали і забрали. Ми не знаємо, хто його здав. Він на цей момент живий, слава Богу, з матір'ю здоровий. Ну ми просто, в нас що, мало сусідів знало, що син уже 2 роки там. І ото, може, нас і спасло. Щоб знали ті, хто з русскими, отой сепар, що жив, я не Там знаю, є який Захалецька результат. була, Да. Русські притягли з собою сюди, не знаю. Ми просто боялися. І все. Знаєш, обично до власті хто лізе, якщо переміна йде, революція. Сразу Вони думали, бомжі що вилазять русські є до власті. навсігда. Да. Вони ж тут і кричали, що тут може вже до цього, до До Крима Росії підсоєднять. присоединять, Вони вже тут все і вже. пиво пили з ними, ходили з солдатами, і обнімалися, бачили це, ті приїжджають в магазин, а ті, о, та, друзі такі там були. Було ти таке, що. да, Ну, було, такий нас гидко народ в було Олександрівці дивитися. живе. Гидко було, гидко дивитися. було, гидко. А виїхати, куди ж виїхати? Все було закрите тут. Не А виїдеш. поначалу ж місні власті бросили, втекли, ніхто ж нічого не знав. І одразу закрили село і до свидання. Виїжджать, 2,5 тисячі за людину вивозять тебе. Ні, гривнів, Кривий Ріг, а нам 10 тисяч. 10 тисяч не було де взяти. І так ми брошені ми і осталися осталися. тут. Та і все. Оце вам вся правда про Олександру. Що вам допомагало взагалі витримати морально? Син Із-за допомагав. синів. Один в Ніколаєві, другий напередку. Тільки ззади. Так що, Чи мали ви з ним зв'язок? кожен день телефонували. Да. І з Ніколаєва. Поначалу, як глушили зв'язь, ми не могли дозвонитися ні туди, ні до нього. Так, а не боялися, що якось вас там перехоплять? Там? Боялися. Боялися, ну балакали, жили, надіялись на лучше, Богу молилися. А що робити? Дітей жалко. Жили реально всю. жити. Да. Що буде, те буде. Тому що знали, що є, Старалися якщо ніде що не тут і входити. станеться, то все одно тут безнаказаним не останеться, далі з сторони. Понімаєте, тут власть рішає одне, а рішають потім люди по хатам, кажуть, ой, знайшли колаборанта повішеного, знайшли колаборанта спаленого на це. Тому що власть нічого не робить, народ сам рішає. Тут таке було?
Ну тут Ми одну, чули. одну казали, спалили 80% ожогу, другу Кажуть, що повісили. тяжолий. Я тільки що балакала. Ну з казали, сам знайомою. повісився, ну подумайте, самі синій і висить в петлі. Ну, Значить, багато ви ж, взяв. ви ж люди взрослі, або взяв не те, що треба. Ну як це так? Ну полізти, людина виїхала, ти поліз до неї в хату, думав, що воно все. Да. Люди то приїжджають, а тоді витягують у тебе свої віші, все. Як це об'яснити? Це мається на увазі місцеві жителі? Ну, може, а хто- Де? Конечно, Мало ні. то, що русські викрадали, Та ще й свої. а ще й тягали. свої тягали. І все. Да. Ну, ось теж гражданин 7 місяців на лисі снаряди збивав. А що ви робили? Ну це теж. А, снаряди літали, я кажу, ми цими ракетками відбивали, їх тікали. Ну, їх же ж більше бомбили, він на лисі кінець. Да, ми трошки нижче. Там одну да. хату побили. Та, там. Да. Каже, там. там на цій лисі було 6 так окупантів. Та, які. Та їх Хаті куча були, там. ну, Ой, так, в кожній хаті Там там же. пост ось наверху. Да, пост там Це він стояв. недалеко від поста жив, там Да. через дві вулиці від Пост поста. там був. Роздівали. І перевіряли, що там наколок не було. Да. А В них же ж вони ну, думають, що ножів тут не бендерівці, тримали. ми дітей своїх їли. Наколки, все це. Вони наколки молодіж трогали. Кого зоновські наколки, чому-то вони їх не трогали. Жили Да, в цій то вони, хаті, да, так, там комендатура жили. жила. Там хата хороша, добротна, вони в таких любили жити. В них навіть пост коло, хоч ж там розібрали, в них чуть ниже хати на краю школи ж пост вони поставили, Да, цей да, все, да, з да, мішків, да. все, Там це вже фонарі розібрали, там там стояли. Вони себе охороняли там, так що. Вони любили розкаш. Да. Там туалети в хаті, все так що. Везли все, що оце ми Бумаги, що нажили ми за всю життя, ми тут. Вони за 7 місяців вивезли отсюди. Починає від нижнього білья, це в натурі, що воно таке є. І закінчує, машини позабирали в людей, це тут не це. Тікали навіть в останній момент машини забирали, вже в людей виїжджали це. А стиралки, Побросали комп'ютери, це багато. таке, спічки для них. Це таке. Вони Уралами грузили, в них не вистачало, вони викидали, там з Уралів попадало в них. Да. Так що там капець. Ми тут надивилися такого, що нам є що розказати, ну тільки не все можна розказувати. А ми додому йдемо, ми малому на Ніколаїв нову поштову посилку відправляли. Ну, пошта вже працює? Да, у нас виїзна кожен день на автостанції виїжджає. Ми, виходить, такий, розумієш, колапс. З окупації посилки шлем. Малому на Ніколаїв, зараз в кінці неділі мало всього старшому ось дзвонить, на Донецьк будемо слати, ну теж там же ж. Домашні пиріжки і солдати люблять, і студенти, всі люблять домашні пиріжки.